Слава Ісусу Христу! Улюблені браті і сестри, я вітаю усіх вас сьогодні із початком Великого Поста. Цього богоспасаємого періоду в нашому житті, коли кожен із нас, заглиблюючись у внутрішній свій світ, в свою душу, заглядає для того, щоб порівняти, чи все в нас гармоніює з заповідями Божими. Піст – це період обмеження людини в її поганому житті, поганих вчинках, в її дисгармонії душевного і морального стану. Церква закликає постійно усіх покаятися у всьому, що людина зробила недобре. Тому сьогодні в першу чергу пробачимо один одному все те недобре, що ми вчинили при життю. А примирившись, покаявшись, визнаючи свої гріхи, в мирі і любові перебувати на цій землі, скільки Господь кожному відведе життя. Піст – це час молитви, час щирого покаяння, час великої любові, яку ми повинні проявляти до всіх людей, до живих, до хворих, до здорових, пам'ятати за тих, хто відійшов з цього світу. Це період особливої праці над своєю душею. І тому сьогодні я закликаю усіх вас уже з сьогоднішнього дня, уже з цієї миті почати працювати для себе і над собою. Бо дні біжать дуже швидко, і Господь зненацька прийде до кожного і спитає, що людина зробила і який стан її душі. Разом з тим я закликаю всіх вас до щирої молитви і за нашу Україну, і за нашу церкву. Закликаю усіх до щирої молитви, щоб наші українські святині залишилися в нас, щоб ми могли безперешкодно приходити і до Почаївської лаври, і до Києво-Печерської лаври, приложуючись до наших святинь, ми могли бути однією великою українською родиною. Тому що небезпека приватизації Почаївської лаври не дасть нам можливість більше в жоден піст нам, українцям, попасти до наших святинь. Краще б бути гарячому або холодному, як говориться в Євангелії, але дуже бути погано теплохладному. Тобто, погано бути людині тоді, коли вона байдуже відноситься до того, що відбувається навколо неї. Здається, піст настав, а ми говоримо, попостимось пізніше, я хворий. Або відбуваються якісь життєві навколо нас обставини, ми кажемо, це нас не стосується. Людина є вінець Божого творіння і, прийшовши у світ, відповідає за все, що відбувається в світі, своїм життям, своєю поведінкою і своїми словами і своїми діями. Тому не будемо сьогодні збайдужілими, а будемо, як православні християни, щиро молитися, каятися і боротися в першу чергу з собою і своїми гріхами, і працювати на розбудову нашої єдиної помісної православної церкви, і щоб наші українські святині належали всьому українському народові. Закликаю на всіх Боже благословення, і хай Господь допоможе нам достойно пройти цей піст, вирости в ньому, духовно збагатитися, щоб в радості Христовій проголосити один до одного: Христос Воскрес!